До першого ювілею Центра первинно-медико-санітарної допомоги залишилось трошки більше місяця. І ми завітали в гості, щоб дізнатись, з якими результатами вони готуються зустріти першу річницю. Ми практично вже рік як працюємо, і дійсно я вважаю, що ми зробили дуже важливий крок вперед, починаючи від оформлення необхідних ліцензійних документів, дозвільної, документів дозвільної системи, ну і в тому числі і для оснащення центру. Тому, з вашого дозволу, хочу вас запросити та подивитися на роботу автоматичних аналізаторів сечі і крові, і гроші на які було виділено дякуючи Славутській громаді. Я знаю, що у вас є вже і нові лікарі. Так, нам дійсно є чим похвалитися. До нашої команди долучилася сімейний лікар Полякова Тетяна Вікторівна, і ми також до неї зайдемо та познайомимося. На початку ми завітали до маніпуляційного кабінету. Сюди приходять захворілі славутичани, щоб здати аналізи. Тут робиться забір, а де вони робляться, це ось двері поруч, це тут же в нашому центрі. Пізніше ми туди перейдемо, я покажу, як саме це відбувається. В цьому кабінеті підходять пацієнти, яких забирається кров, і далі вже вона йде в роботу. І хочу зазначити, що в нашому випадку це дійсно круто, бо і забір аналізів, і виконання, вони знаходяться в одному приміщенні, буквально поруч один з одним, і це забезпечує якість виконаних аналізів. Медсестра розповіла нам, що сьогодні вранці з 8 до 9 здійснюється забір зразків аналізу крові, після чого маніпуляційний кабінет, в ньому проводиться тестування осіб з ознаками застудних захворювань та з підозрою на ковід. Тому Тетяна так нам і сказала, що крові вона з 8 до 9 взяла у 13 пацієнтів, а далі продовжила свій робочий день, виконуючи тести. Це по рекомендації лікарів, я так розумію. Так, по направленню лікарів центру. Так. І тут же на першому поверсі в лабораторії проводять аналіз крові. Це у нас автоматичний гемолітичний аналізатор ERBA H360. Він дозволяє нам досліджувати, прискорювати аналіз крові в лабораторних умовах. Ну, зараз швидко виробляє. Швидко, да. Все досить швидко. Всього за 54 секунди апарат проводить аналіз і друкує результат з 22 показниками. І фактично за годину можна провести до 60 аналізів. А в кабінеті поруч теж досить швидко роблять інші аналізи. Ось так виглядає напівавтоматичний аналізатор сечі. Ось він такий компактненький, невеличкий. Він дозволяє виміряти основні показники для первинної діагностики захворювань. І за хвилину аналіз готовий, і можна відправляти його лікарям. А у кабінеті щеплення ми поцікавились у генерального директора КНП первинної медико-санітарної допомоги. А чи є у нас проблеми з захворюванням на ковід? Більше, ніж було. Якщо раніше там влітку ми фіксували якісь поодинокі випадки, то останні вже три тижні активно почав діагностуватися. Цифри, якщо вас цікавлять цифри, це 12 по 16 – 30 позитивних. На минулому тижні було 29 позитивних. І ось у нас сьогодні середа, значить за понеділок і вівторок у нас 22 людини. У понеділок взагалі рекордне було 18 позитивних пацієнтів. Перебіг ковіду, як казала вже лікар Тетяна Вікторівна, він на даний час відносно легкий перебіг, перебігає як звичайне захворювання вірусне, яке потребує наводнення організму, прийом жарознижувальних та симптоматичних ліків, ну і, звісно, максимальна ізоляція для того, щоб не передавати цей вірус. Вилікувати за скільки зараз можна ковід? Чи так неможливо сказати? Ну, в середньому десь 7 днів. 7 днів – це якщо 5-7 днів, якщо не ускладнюється якимись іншими захворюваннями. Ну, і все ж залежить від того, що ми маємо на початку. Чи відносно здорову людину, чи людину похилого віку з якимись супутніми вже хронічними захворюваннями, ну, тоді дійсно трошки важче. Цей ковід, який ми маємо на сьогодні, на перше місце виходить симптоми інтоксикації, тобто слабкість, в'ялість, пітливість і так далі. Тобто на першому місці не катаральні явища. Ну, всі ж ми пам'ятаємо, що всі там втрачали слух, нюх,
ЗІР, щось там. Ну, вже нема? Да, ну, да. Тому на даний час це головний біль і симптоми інтоксикації. І чому ми це питання затронули саме в цьому кабінеті? Це кабінет щеплення для дорослих, для діток, які є в нашому закладі. Хочу зразу сказати, що стосовно ковіду, чого такий легкий перебіг? Тому що ми вчасно, хто хотів, той вакцинувався, вже організм стикався з цим вірусом, тому перебіг значно легше, чим було на початку. Ми зараз збираємо охочих на вакцинацію проти ковіду. Наразі у нас вакцини немає, немає не тільки у нас, немає її в Україні на регіональних центрах. Збираємо заявки, тому якщо хтось планує робити або взагалі перше щеплення, або робити бустерні щеплення, звертайтесь до своїх сімейних лікарів, вони формують списки, і ми обов'язково при замовленні вас врахуємо, і для вас буде вакцина. Ну і також у нас є Тетяна Юрівна, головна медична сестра нашого центру, яка трошки розкаже про наявні у нас вакцини. Хочу звернути вашу увагу, що всі батьки у нас завжди, їх що спілкує, як доставляється вакцина, як вона зберігається. Не спортилась вона чи ні? Так, так. Це перше питання. Я хочу звернути увагу, у нас спеціалізоване обладнання щодо транспортеризації і щодо для збереження. Значить, вакцина в спеціальному холодильнику. Холодильник не обманеш, там внизу у нас температура стоїть від 2 до 8 градусів. Він дуже пищить, слава Богу, він у нас ніколи не зіпсовувався. Єдине, що коли закладаєш вакцину, так? Ну, це буває, то що ми знаємо, що він може попечати. Так? Дуже звертаю увагу, що у нас лонгери перевіряють температуру помимо градусників. Вони щитуються щомісячно. Два рази в день ми перевіряємо температуру, відмічаємо. Так що батьків хай не турбує холодовий ланцюг, ми його дуже дотримуємося. І ще хочу сказати, що з 1 липня почався раунд у нас по Україні проти таких інфекцій, як дифтерія, правець і кашлюк. За 7 місяців цього року по Україні захворіло на кашлюк 6503 людини. Тільки за липень захворіло 754 людини. Додамо, що є випадки і в Славутичі. Да, 4 випадки кашлюки підтверджених лабораторно. Діло підтверджувало у нас їх, так що лабораторно підтверджені її. Тому я хочу звернути увагу батьків, щоб вони подумали, облегшались і собі, і діти, щоб у них не хворіли, хай приходять, значить, щеплються, вакцина є. Одне запитання, дуже болюче. А в нас зараз відключення електроенергії буває, у вас цього нема? Слава Богу, у нас зараз нема, але у нас є продуманий механізм. По-перше, у нас є генератор, так? Тобто у нас прописано алгоритм дій при відключенні, да, і мінімум на 3 доби ми забезпечені, це мінімум. Тут же на першому поверсі ми познайомились з новим сімейним лікарем Тетяною Вікторовною. Я приїхала з міста Марганця, Дніпропетровська область. Там у нас така ситуація дуже напружена, обстріли, і я була повинна виїхати. Да. Змушена таку, щоб була більш спокійніша ситуація. Мені тут подобається, місто у вас гарне, таке тихе, чисте, повітря, ліс. Ну, у вас же теж маленьке містечко там, так? Да? Маленьке, але у нас це чуть більше. У нас там десь 40 тисяч населення. Більше шахтарське у нас місто. І праця це більше шахтарі. В центрі мені теж і колектив мені подобається, дуже доброзичливий до мене відноситься і поставився дуже добре. А пацієнти? Ну, пацієнти, я не можу сказати, що я якась негативна, теж позитивна. Так, так. Вони чимось відрізняються від тих? Практично ні. У мене теж були і діти, діти і дорослі. І діти і дорослі у мене були теж від народження до, як кажуть, до смерті. Так же я вела всіх пацієнтів.
Тільки була більш друга у нас система, у нас була Хелсі, а тут Медер. То я трішки практикувалася зразу, а зараз вже війшла в колію, да, я війшла і ну, все добре. Декларації? Так, да, да, у нас заключають декларації, приходять кожного дня. Так. Є, так? І ще можна запросити? Можна запросити, запрошую, так. А для того, щоб укласти декларацію Тетяни Вікторовни? Можна записатися через реєстратуру центру та прийти познайомитися, або ж можна зробити це дистанційно, так само зателефонувавши в реєстратуру і сказати, що потрібно заключити декларацію, і це можна зробити без візиту до лікаря. І ще раз повторю, що лікар набирає декларацію від нуля і, дай Боже, до ста. Найчастіше словочани зараз звертаються до сімейних лікарів. Зараз більше довідки до школи, більше так. Ну і гострі вірусні захворювання зараз знову підняли вверх у голову. Це теж. Не ковід? Просто гріп? Ні, ковід. Ковід? А це не такий страшний ковід, як був? Ну, я дивлюся, не такий страшний, як був, не такий, так. Да. Більш легкий перебіг, да. як звичайний вірусна інфекція вже, перебіг такий. Що ви рекомендуєте тим, хто ну, захворів, а думає йти, не йти, вдома полікуватися? Все-таки приходьте. Приходьте. Якщо це, тим більше, якщо працюючи, всі приходьте, тому що нужен же ж карантин, щоб другі не захворіли. Другі. Так що приходьте, якщо ви захворіли, приходьте. І повертаючись до теми ковіду, ми поцікавилися, хто більше хворіє? Ті, хто вакцинувався чи... Хворіють всі, як щеплені, так і не щеплені. Але у краще ті, хто вже щеплені. Да, переносять краще ті, хто щеплений і перехворівши. У них дійсно такі легкі випадки. Ось такі новини медицини в Славутичі на кінець літа. А наприкінці вересня ми підведемо підсумки першого року роботи первинки.